Thank you. представляє вашій увазі оповідання Дафна Дюмор'є «Птахи». За ніч на 3 грудня Змінився напрямок вітру, та настала зима. Досі трималася тепла і лагідна осінь. Жовто гаряче листя не опало з дерев, а живопліт зоставався зеленим. Земля, зорана плугом, була масна. Надгокен, інвалід війни, мав пенсію і не відпрацьовував на фермі повного робочого тижня лише три дні. Діставав легшу роботу огороджувати. Покривати дах, лагодити господарські будівлі. Хоч він був людина сімейна, жінка, діти завжди тримався самотою і любив працювати наодинці. Йому подобалося підправляти насип, ремонтувати ворота на дальшому кінці півострова, де море з обох боків омивало територію ферми. Ополудні він перепочивав, їв м'ясний пиріг, який спекла йому дружина. Та, сидячи на краю скелі, спостерігав за птахами. Осінь годилася для цього краще, ніж весна. Навесні птахи летіли в глиб країни цілеспрямовано з явним наміром вони знали, куди їх тягло ритм і ритуал їхнього життя не допускав затримок. Восени, ті, що не відлітали за море, а залишалися зимувати, теж підпадали під владу цього інстинкту, але оскільки не мали права на переліт. Тамували його по своєму, їх великі зграді збиралися на півострові, невтомні, невгамовні, і витрачали всю свою енергію на рух. То вони кружляли, обертаючись на льоту, тоді сідали, щоб попастися на масні свіжозоряні ріллі, але навіть клювали, наче нехотя, не через голод. Тоді неспокій знову гнав їх у небеса. Чорні та білі. Галки та чайки, об'єднані в чудну спілку, шукали якогось звільнення, але ніяк не могли вдовольнитися. Зграї шпаків, шорхочучи, мов шовк, перелітали на свіже місце годівлі, гнані тією ж потребою пересуватися, а дрібніші птахи, зяблики й жайворонки кидалися від дерев до живоплоту, наче хтось їх гнав. Над придивлявся до них, а ще спостерігав за морськими птахами. Вони чекали припливу внизу, в бухті, мали більше терпіння. Кулики сороки, коловодники, піщанки та кроншнепи вичікували на крайці води, доки ліневе море засмоктувало пляж, а потім відступало, залишаючи оголену смугу морських водоростей і перемішану рінь. Тоді морські птахи зривалися і бігли на пляж, їх захоплював той самий імпульс польоту. З криком, свистом, гомоном вони черкали об гладеньку морську поверхню, покидаючи берег. Вперед, швидше, геть звідси. Але куди і навіщо? Неспокійний порив осені даремний, сумний, зачаровував їх, і вони мусили збиратися в зграї, кружляти, кричати, мусили вилити себе в русі, перш ніж настане зима. Можливо... Міркував нат, жуючи свого порога на краю скелі. Звістка приходить до птахів восени як попередження, наближається зима, багато з них загине. Птахи, подібні до людей, що, боячись смерті, коли настає їхній час, кидаються в роботу чи безумство. Сьогодні птахи поводилися невгамовніше, ніж будь-коли наприкінці року, їхнє збудження було помітнішим. Бо день видався тихий. Коли трактор на західному пагорбі залишав за собою сліди, їдучи то вгору, то вниз, і постать фермера видніла на сидінні, час від часу людина й машина на мить губилися у величезній хмарі птахів, що кружляли й кричали їх було набагато більше, ніж зазвичай над у цьому не сумнівався вони завжди літали за плугом восени. Але не в таких великих зграях і не з таким шумом. Над зазначив це, коли закінчив огорожу на сьогодні. Так, відповів фермер. Птахів більше, ніж звичайно, і я теж це помітив. І такі вже нахабні деякі, навіть на трактор не зважають. Пополудні, одначе дві чайки пролетіли біля самісінької моєї голови. Думав, скинуть шапку. Я тоді ледве бачив, що роблю. Над головою птахи, а сонце сліпить очі. Думаю, що погода переміниться. Зима буде сувора, от птахи і непокоїться. Простуючи додому через поля і стежкою вниз до свого котеджу, в останніх променях сонця над побачив, що птахи, як і раніше, збираються над західними пагорбами. Без вітра сіре море виглядало повним і спокійним. Смілки уже в оплоті ще цвіли, повітря було м'яким, але фермер мав рацію вночі погода змінилася. Вікна натової спальні дивилися на схід. Він прокинувся після другої і почув завивання в демарі. то був не шторм і не пориви південно-західного буревію, який приносить із собою дощ, а сухий і холодний східний вітер. Глухо звучав у комані. Та гримів незакріпленою дранкою на даху. Над прислухався, чув, як море реве в бухті. Навіть повітря у маленькій спальні похолоднішало, протяг з-під дверей дув на ліжко. Над закутався в ковдру, тісніше притулився до спини сплячої дружини, але заснути не міг, з якимось безпричинним острахом прислухався, що відбувається. Потім почув стук у вікно. На їхніх стінах не було видких рослин, які могли вивільнитися і дряпати панелі. Він слухав, а постукування тривало, дратуючи своїм звуком. Над устав з ліжка та підійшов до вікна, відчинив його. І тут щось мазнуло його руку, ткнувшись у пальці, дряпаючи шкіру. Тоді він помітив тріпотіння крил, і те щось. Полетіло через дах, зникнувши за котеджем. То був птах, але він не міг сказати, який саме мабуть, вітер змусив його шукати притулку на підвіконні. Над зачинив вікно і повернувся до ліжка. Але відчув, що палець мокрий, запхнув його до рота, птах подряпав його до крові, зляканий птах, припустив над. Збився з пантелику, шукаючи сховку, і вдарився об мене в темряві. Ще раз умостився спадай. Незабаром постукування повернулося, цього разу сильніше, наполегливіше. Тепер від звуку прокинулася його дружина і, повернувшись у ліжку, сказала: Глянь у вікно, на те, щось доренчить. Я вже дивився, відповів він. Це якийсь птах хоче потрапити всередину. Чи ти не чуєш вітру? Він тме зі сходу жене птахів шукати сховку. Віджени його, сказала вона, я не можу спати через цей шум. Він удруге підійшов до вікна, і коли тепер відчинив його, на підвіконні був не один, а співдюжини птахів. Вони накинулися на нього, цілячись просто йому в обличчя. Нац закричав, замахав руками, відганяючи їх. Як і перший, ті злетіли понад дахом та зникли. Він швидко опустив раму і замкнув вікно на засувку. Ти чула, мовив він, налетіли на мене, намагалися очі виклювати. Він стояв біля вікна, вдивляючись у темряву, і нічого не бачив. Дружина щось просоння прибормотіла з ліжка. Я не вигадую, сказав він, сердячись через її припущення. Кажу тобі, птахи були на підвіконні й хотіли продертися сюди. Раптом із кімнати через коридор, де спали діти, пролунав переляканий крик. Це Джил, сказала дружина, яка, прокинувшись от шуму, сіла в ліжку. Іди до неї, глянь, що трапилось. Над запалив свічку. Але коли він відчинив двері спальні, щоб перейти коридор, протяг задмухнув полум'я. Пролунав другий нажаханий крик цього разу обох дітей. І, спотикнувшись у поріг їхньої кімнати, над відчув, як у темряві повз нього лопотять крила. Вікно було широко розчахнуте, і крізь нього влітали птахи, спершу б'ючись об стелю та стіни, а тоді, збочивши посеред польоту, повертали до дітей у ліжках. Все гаразд, я тут. крикнув Нат, і діти, репетуючи кинулися до нього, доки у темряві птахи злітали, пірнали вниз і знову атакували. Що там, нате, що трапилось? озвалася дружина зі спальні, а він швидко виштовхав дітей за двері в коридор, замкнувши їх за ними і зоставшись у спальні із птахами сам. Він схопив ковдру з найближчого ліжка. І наче зброєю замахав нею у повітрі навкруги себе. Почувся глухий стукіт тіл, тріпотіння крил, але вони ще не були переможені, то знову й знову кидалися на приступ, клюючи його руки й голову. Маленькі колючі дзьобики були гострі, наче зубці веделки. Ковдра стала для нього захистом. Він обгорнув на його голову і вже у цілковитій темряві бив птахів голими руками. Не смів наблизитися до дверей і відчинити їх, щоб птахи не полетіли слідом за ним. Не міг сказати, скільки часу борюкався з ними у пітьмі, але, врешті, відчув лопотіння крил довкола нього послабшало, а там і припинилося. Крістовсту ковдру він помітив, що посвітлішало, чекав, прислухався. Не було чутно жодного звуку. Крім вередливого плачу когось із дітей із другої спальні. Тріпотіння і шелест крил стихли. Нати відкинув ковдру з голови та роззирнувся навколо. Світло холодного, сірого ранку заповнювало кімнату. Світанок і прочинене вікно вигнали живих птахів, мертві лежали на підлозі. Надвражено вражено і нажахано дивився на їхні тіла. Це все були маленькі птахи, жодної хоч трохи більшої, Лебонь із п'ятдесят їх лежало на підлозі. Були то вільшанки, зяблики, горобці, синички, жайворонки, в'юрки. птахи, що за законами природи трималися власної зграї та власної території, тепер, об'єднавшись у запалі бою з іншими, розбилися об стіни спальні або ж були убиті його рукою. Деякі втратили пір'я у бою, на дзьобах інших була кров, його кров. Відчуваючи нудоту, Над надпідійшов до вікна і глянув на свій клаптик саду та поля за ним. Було дуже холодно, і вся земля виглядала твердою, чорно замерзлою, не білий іскристий мороз, що виблискує у сонячному промінні, а чорний мороз, принесений східним вітром. Море тепер із черговим припливом ще буремніше, білоспінене та роздуте люто билося об берег, птахів не було й сліду. Жоден горобець не цвірінькав на садовій хвірці, жоден ранній дріст чи омелюх не клював черв'яків на траві, жодного звуку, крім вітру й моря. Над зачинив вікно та двері маленької спальні. І пішов через коридор до своєї. Його дружина сиділа в ліжку. Одна дитина спала поруч із нею, а меншого з перев'язаним обличчям вона тримала на руках. Вікно було затягнуте шторами, свічки горіли, у жовтому світлі її лице виглядало грубо розмальованим, похитала головою, просячи мовчати, заснув, шепнула, аж тепер. Щось його поранило, мав кров у кутку ока. Джил сказала, що це птахи, казала, щоб прокинулася, а птахи були в кімнаті. Дружина глянула на нього, шукаючи в його обличчі підтвердження, дивилася злякано і спантеличено, а він не хотів, щоб вона довідалася. Те, що сталося за цей час, перелякало та вразило і його самого. Там птахи. сказав. Мертві, десятків за п'ять, вільшанки, кропив'яники, уся тутешня дрібнота, наче здуріли через цей східний вітер. Він сів на ліжко поруч із дружиною та взяв її за руку. Це все погода, все через земницю. Може, вони й не звідси, може, загнало їх сюди з середини краю? Але ж нате. прошепотіла дружина. Погода лише цієї ночі перемінилася, не було снігу, щоб їх вигнати, і не могли ще голодувати. У полях отам мають їжу. Це погода. Погодився над. Кажу тобі погода. Його обличчя було таке ж запале і змучене, як у неї. Якийсь час вони мовчки дивилися одне на одного, піду вниз і приготую горнятко чаю. Сказав він. Вигляд кухні заспокоїв його чашки й тарілки, акуратно складені в краденці, стіл та стільці, жінчине в'язання на її плетеному кріслі, дитячі іграшки в кутку шафи. Опустився навколішки, вигріб старе вугілля і запалив вогонь. Палахкотіння трісок врівноважило парування чайника й коричневий чайничок для заварки. Подарували відчуття комфорту і безпеки. Він попив чаю, з дружині, тоді помився у комірчині за кухнею і, взувши черевики, відчинив задні двері. Небо було холодно свинцевим, а коричневі пагорби, які вчора вилискували на сонці, нині здавалися темними й голими східний вітер, гострий, мов бритва, роздяг дерева і листя. Сухе й шелестке здригалося та розліталося під його поривами, над черевиком потупав по землі, вона замерзла на мертво, ще ніколи він не бачив такої стрімкої та наглої переміни. За одну ніч спустилася чорна зима. Діти вже не спали, джил щебетала на горі, а малий Джонні знову плакав. Над почув жіночий голос. Заспокійливий, втішний. От вони зійшли вниз. Він наготував для сім'ї сніданок, і почався звичайний день. Ти прогнав птахів? запитала Джил, яку заспокоїли кухня день і сніданок. Так, вони забралися, відповів Нат. Це східний вітер їх пригнав. Вони злякалися і заблукали, шукали притулку. Вони хотіли нас поклювати, сказала Джил. Кинулися Джонні в очі. Це вони з переляку. Мовив над у темній спальні не знали, де вони. Хай би вони не прилітали знову, сказала Джил. Може, коли ми їм накришемо на підвіконні, вони наїдяться і відлетять собі. Доїла сніданок, а тоді пішла за пальтом, каптуриком, шкільними підручниками і ранцем. Над нічого не сказав. Але дружина глянула на нього через стіл. Вони порозумілися мовчки. Відведу їх до автобуса, промовив він, мені сьогодні на ферму не треба. І доки мала умивалася в комірчині, сказав дружині Тримай зачиненими всі вікна і двері теж. Просто щоб бути певною. Я піду на ферму. Довідаюся, чи вони нічого вночі не чули. Потім пішов із донькою вуличкою вгору. Здавалося, вона забула нічну пригоду, виплигувала і пританцьовувала перед ним, ганялася за листям, її обличчя порум'янішало на морозі. У своєму каптурику вона була наче ельф. «Бути сніг, татку? спитала вона. Вже так похолоднішало. Він глянув на похмуре небо, відчув, як вітер шматує плечі. Ні, сказав снігу не буде, це чорна зима, не біла. Весь цей час він шукав очима птахів, поглядав на живоплоти, на поля за ними, на лісок вище ферми, де звичайно збиралися граки і галки. Не бачив жодного. Інші діти чекали на автобусній зупинці, закутані в каптуриках, як джил. Їхні обличчя зблітли й зіщулились від холоду. Джил підбігла до них, вистрибуючи. Тато каже, що снігу ще не буде. гукнула вона. Це чорна зима. Про птахів не сказала нічого, почала штовхатися і борюкатися з іншою дівчинкою. Знизу котив автобус. Над побачив, як вона всіла туди, а потім повернувся і пішов назад до ферми. У нього був неробочий день, але він хотів упевнитися, що все гаразд. Коровник Джим грюкав на подвір'ї Господар близько? спитав Нат. На базар поїхав, відповів Джим. Та ж вівторок, ні. Потупав заріг сараю. Не мав часу для Ната. Ната називали Пихатим, книжки читає те се. Над і забув, що сьогодні вівторок. З цього ясно, як вразили його події минулої ночі? Він підійшов до задніх дверей будинку ферми і почув, як місіс Стріг на кухні підспівує радіо. Ви вдома, місіс? спитав Нат. Вона підійшла до дверей промениста, широкоплеча, добродушна жінка. Аго, містер Гокен, сказала вона. Не скажете, звідки взявся цей холод? З Росії, чи що? Я ніколи не бачила, щоб так зранку похолодало. Щось там відбувається, радіо казало, десь за полярним колом. Ми ще сьогодні радіо не умикали. відповів Нат, мали тяжку ніч. Діти похворіли? Ні. Він не знав, як це пояснити. Тепер, у світлі дня, битва з птахами виглядала абсурдно. Намагався розповісти про все місі Стріг, але бачив у її очах, що вона вважає його розповідь нічною марою. То це були справжні птахи, сказала вона, всміхаючись, і з пір'ям, і все таке не такі, що привиджуються чоловікам у суботу під вечір, коли зачиняють пап?» Мі сказав він, там п'ятдесят пташок, вільшанок, кропив'янок, інших. Лежать на підлозі нашої дитячої спальні. Налетіли на мене, ледь не витряпали очі малому Джонні. Місіс Місістріг недовірливо глянула на нього. Ну, добре, відповіла вона. Думаю, що це погода їх пригнала. Залетіли до спальні і не знали, де вони. Певно, здалеку птахи, може, якраз полярні? Ні, сказав Нат. Звичайні птахи щодня таких бачу. Цікава річ, промовила місіс Стріх. Справді дивно, вам варто все це описати і запитати гардіан. Вони б якось як це пояснили. Ну, добре, мушу йти. Вона кивнула, всміхнулася і пішла на кухню. Над, невдоволений, повернувся до воріт ферми якби ж на ці трупики на підлозі спальні, які йому доведеться ще зібрати і десь закопати. Він і сам вважав би цю оповідь перебільшенням. Джим стояв біля воріт. Не мали ви клопоту із птахами? спитав над. З якими птахами? Звалилися на нас минулої ночі. Сила Силасиленна їх залетіла до дитячої спальні, Які шалені. Так, щоб якась думка дійшла до Джима, потрібно було багато часу. Ніколи не чув про шалених птахів, нарешті сказав він. От ручні бувають. Я сам бачив, як вони прилітали до вікон за крихтами. Ні, ті минулонічні птахи не були ручними. Ні, певно, змерзли. Голодні. Ви їм крихт накидайте. Виглядало, що Джим зацікавлений не більше від місіс Стріх. Над подумав, що так само було з повітряними нальотами під час війни. Ніхто в цьому кінці країни не знав, що бачили і перетерпіли люди в плімуті. щоб щось зрозуміти, треба його пережити. Він пішов доріжкою назад і переступив через перелаз до котеджу, застав дружину на кухні з малим Джонні. Бачив когось? запитала вона. Місіс Стріх і Джима. Відповів він, здається, вони мені не повірили. Хай там як у них все гаразд. Ти б не міг прибрати птахів, попросила дружина, не смію зайти туди без тебе, щоб застелити ліжка. Боюся. Тепер уже нічого боятися, сказав над. Вони ж мертві, так? Він зайшов до кімнати з мішком і закинув туди стожавілі тільця. Одне за одним. А тож, їх там було п'ятдесят, як є, всі звичайнісінькі птахи з живоплотів, жодної навіть завбільшки з дрозда. Мабуть, це переляк змусив їх так поводитися, синички, кропив'янки, неймовірно, щоб їхні маленькі дзьобики з такою силою клювали вночі його обличчя та руки. Він забрав мішок до саду. І постав перед новою проблемою ґрунт надто тяжко було копати, земля замерзла, а снігу не було, нічого не було за ті кілька останніх годин, окрім східного вітру. Неприродно, дивно. Провісники погоди мали рацію ця зміна мусить бути якось пов'язана з полярним колом. Здавалося, вітер пронизував його до кісток. Доки він стояв із мішком, не знаючи, що робити, бачив білі шапки піни на морі в затоці, вирішив віднести птахів на берег і поховати їх там. Коли він дійшов до пляжу попід мисом, то ледве міг утриматися на ногах так сильно задув вітер. Боляче було дихати, і його голі руки посиняли. Не пам'ятав такого холоду. Навіть за найсуворіших зим, які міг згадати, був відплив, над із хрускотом прийшов по гальці до м'якшого піску, а потім, ставши спиною до вітру, каблуком викопав яму. Збирався скинути туди птахів, але тільки не відкрив мішка, як вітер підхопив їх, поніс, наче вони знову летіли та розкидав вздовж берега, розметав, мов пір'я. Тіла п'ятдесяти захололих пташок. Щось у цьому видиві було потворне, йому не сподобалось, як вітер вирвав мертвих птахів у нього з рук. Коли почнеться приплив їх змиє, потішив він себе, глянув на море, придивляючись до грабенястих зеленавих бурунів гривачів, вони стійма вставали, закручувалися і знову опадали. Оскільки ж це був відплив, ревіння долинало здалеку і видавалося слабшим, ніж під час припливу. Тоді він побачив їх, чайки, гойдалися на морських хвилях. Те, що йому на перший погляд здавалося білими шапками піни, насправді були чайки, сотні, тисячі, десятки тисяч, здіймалися і опускалися разом із морськими хвилями. Головами до вітру, наче могутній флот, що стоїть на якорі, чекаючи, поки підніметься вода, на схід, на захід, усюди чайки. Скільки сягало око в щільному строю, шеренга за шеренгою. Якби море було спокійним, вони покрили б затоку, наче біла хмара, голова при голові, тіло до тіла. От тільки східний вітер, здіймаючи гравачі, заховав їх від берега. Надповернувся і пішов з пляжу, підіймаючись додому крутою стежкою. Хтось мусив про це знати, комусь треба розповісти, щось відбувається незрозуміло лише через погоду чи східний вітер. Питав себе, чи не слід піти до телефонної будки на зупинці. Та подзвонити в поліцію. Але що вони зроблять? Що взагалі можна зробити? Десятки тисяч чайок гойдаються в затоці на морських хвилях чи то через шторм, чи то через голод. Поліція вирішить, що він божевільний або п'яний, або ж спокійно сприйме його повідомлення Дякуємо. Так, нам уже сповістили. Сувора погода жене велику кількість птахів у глиб країни. Над оглянувся довкола, але ніяких інших птахів не було й знаку. Можливо, холод погнав їх усіх у глиб суходолу. Коли він повернувся до котечу, дружина вийшла йому назустріч до дверей. Нате, сказала вона схвильовано, це було по радіо. Щойно передали спеціальні новини. Я тут нижче все записала. Що було по радіо? спитав він. Про птахів, це не тільки тут, всюди, у Лондоні, по всій країні. Щось сталося з птахами. Вони разом пішли на кухню. Він прочитав з папірця, що лежав на столі. Заява Міністерства внутрішніх справ об 11 годині ранку цього дня з усієї країни надходять звістки про величезну кількість птахів, що злітаються до міст, сіл та віддалених районів. Спричиняючи перешкоди, пошкодження та навіть падаючи на окремих осіб, вважається, що арктичні повітряні маси, в зоні яких опинилися Британські острови, змушують птахів у величезних кількостях мігрувати на південь, а причиною нападів на людей міг стати сильний голод. Попереджаємо домовласників, що їм слід пильнувати вікна, двері йде марі, а ще вдатися до зважених заходів задля безпеки своїх дітей, наступне повідомлення з'явиться пізніше. Над навіть утішився, з тріумфом глянувши на дружину. Ну от, сама бачиш, сподіваюся, що й на фермі почули. Хай місіс Тріг знає, що я це не вигадав. Все правда, і всюди так. Я ще зранку казав собі, щось не гаразд. Щойно на узбережжі я дивився на море, там чайки, їх тисячі, десятки тисяч, яблуко ніде впасти. Всі гойдаються на хвилях і чекають. Чого чекають, Нате? спитала вона. Він глянув на неї і перевів погляд на папірець. Не знаю, повільно вимовив. Тут сказано, що птахи голодні, і пішов до скриньки, де тримав свій молоток та інструменти. Що ти спираєшся робити, Нате? Перевірити вікна й дамарі, як там сказано. Ти думаєш, що вони увірвуться, навіть якщо закрити вікна? Горобці, вільшанки така ж дрібнота? Як же це? Він не відповів, думав не про горобців та вільшанок, а про чайок. Піднявся нагору та працював там решту ранку, зашиваючи дошками вікна спалень, оббиваючи основи димарів. Добре ще, що в нього вихідний, і він не має роботи на фермі. Це нагадало йому давні часи на початку війни, тоді він ще не був жонатим і за такими ж панелями ховав світло в будинку своєї матері у плімуті і сховище зробив. Не те, щоб від цього сховища була якась користь, коли настав час. Питав себе, чи вдадуться на фермі до таких запобіжних заходів і сумнівався в цьому. Надто вже вони легковажні. Гаррі Тріх і його місіс. Може, сміятимуться з усього, підуть на танці чи на партію вісту? Обід готовий, покликала жінка з кухні. Добре, вже спускаюся. Він був задоволений своєю роботою. Заслуни добре перекрили квартирки та основи тамарів. Коли обід закінчився, і дружина мила посуд. Над увімкнув першогодинні новини, повторили те саме повідомлення, що й уранці, а потім новинарі продовжили звіт. «Зграї птахів спричинили безлад у всіх регіонах, читав диктор. О десятій ранку небо Лондона було так щільно заповнене ними, наче місто накрила величезна чорна хмара. Птахи сиділи на дахах, під віконнях і демарях. Серед них були різні види дроздових, горобці звичайні. Та як слід було сподіватися у великому місті, величезна кількість голубів, шпаків і постійних мешканців лондонської ріки, мартинів. Видовище було таке незвичайне, що багато магістралей було перекрито. Робота в магазинах і офісах припинилась, а вулиці та тротуари заповнилися людьми, які спостерігали за птахами. Диктор перелічив різні інциденти знову заявив, що гіпотетичною причиною стали голод і холод, тоді повторив попередження домовласникам. Його голос був рівний і кречний. У Ната склалося враження, наче цей чоловік про себе трактує свою справу як ретельно спланований жарт, так само, як інші, сотні людей, вони не знали, що таке боротися із граєю птахів у пітьмі мабуть, влаштують у Лондоні вуличні розваги, як бува, вечорами після виборів, юрмитимуться люди, крик і сміх, випивка. Ходім, подивимося на птахів. Над вимкнув радіо. Встав і заходився укріплювати кухонні вікна. Дружина дивилася на нього. Малий Джонні ходив за нею хвостиком. Що і тут, дошки? спитала вона. Я ж муситиму світити у третій. Не розумію, нащо й тут теж. Краще впевнитися, ніж шкодувати. Відповів Над, не треба нам ризиків. От що їм варто зробити, промовила дружина. Викликати армію і стріляти у птахів. Це б їх швидко відлякало. Якби спробували, сказав Над, то як за це взятись? Вони ж мають армію для доків, відповіла вона. Коли докери страйкують, тоді солдати спускаються і розвантажують кораблі. Так, погодився над. Але ж населення Лондона мільйонів вісім чи й більше. І подумай про всі споруди й будинки, чи наберешся солдат, щоб обсадити кожен дах. Не знаю. Але ж треба щось робити. Вони мусять щось робити. Надподумав, що вони ані хиби, у цю саму мить обдумують проблему, але хай там що вони вирішать для Лондона та великих міст тут їм. За триста миль від столиці ніхто не допомагатиме. Кожен господар мусить сам подбати про свій дім. А як у нас із їжею? Нате, ну що ще? Дрібниці. То що там у тебе в коморі? Торговий день завтра, ти ж знаєш. Я не тримаю вдома зайвих серих продуктів, то все вже закінчується. Різник не обізветься до післязавтра. Але на завтра я можу щось привести, коли виборуся. Над не хотів її лякати, але думав, що, можливо, вона не зможе завтра дістатися міста. Сам глянув у комору та на полиці, де вона тримала банки з консервами. На кілька днів вистачить, хліба мало. А пекар теж прийде завтра. Подивився до порошна. Якщо пекар не обізветься. Їм вистачить, щоб спекти один буханець. Колись би нам краще було, сказав він. Жінки пекли двічі на тиждень, солили сердини. Сім'я мала досить їжі, щоб перебути облогу, коли треба. Я давала дітям рибні консерви, їм не смакувало, відповіла вона. Над закріпив дошки поперек кухонних вікон. Свічки, свічок теж мало. Мусять придбати їх завтра, окрім усього іншого. Ну що ж, зараз сьому не зарадиш, доведеться рано піти спати, якщо тільки він встав, вийшов через задні двері та постояв у саду, вдивляючись у напрямку моря. Сонця весь день не було, а тепер, уже о третій, потьмяніло, мов увечері. Небо похмуре, важке, безбарвне, наче сіль. Він чув, як розлючене море туркотить об скелі. Прийшов доріжкою половину дороги до узбережжя, тоді зупинився. Побачив приплив, скелі, оголі посеред ранку тепер були затоплені, але це не море притягнуло його погляд. Здійнялися чайки сотні. Тисячі чайок кружляли, крилами переборюючи вітер. Це чайки закрили небо. Вони мовчали, не видавали жодного звуку, просто ширяли, колували, піднімалися, падали, намагаючись пересилити буревій. Над розвернувся і побіг доріжкою назад до котечу. Іду по джил, сказав він, чекатиму її на зупинці. Що трапилося? Спитала дружина. Ти геть зблід. Тримай Джонні всередині, сказав він. Зачини двері, засвіти світло і затягни штори. Та ж тільки третя. здивувалася вона. Нічого, роби, що я тобі кажу. Заглянув до комірчини з інструментами за дверима. Небагато з них користі. Лопата надто важка, вила теж не годяться. Взяв мотику. Лише вона придатна та й досить легка, щоб нести з собою. Пішов доріжкою до автобусної зупинки і знову озирнувся через плече. Чайки здійнялися вище, їхні кола чим раз ширшали, величезні зграї заповнили небо. Він поспішав, хоч і знав, що автобус не приїде до вершини пагорба перед четвертою, та все ж не міг не поспішати. По дорозі не зустрів нікого, був цьому радий ніколи йому зупинятися й базікати. Чекав на вершині пагорба. Він надто рано прийшов, залишалося ще з півгодини. Східний вітер віяв з пагорбів на поля, Надтупотів ногами і хухав на руки. Здалеку видно було глинисті пагорби, й чисті на тлі понуроблідого неба. З них здійнялось щось чорне, спершу ніби пляма, що розширилась, поглибшала й розмазалася в хмару, потім розділилася на п'ять менших хмар, які посунули на північ, схід, південь і захід, і не хмари то були зовсім то були птахи, він бачив, як вони ширяться небом. Частина пролетіла просто йому над головою дві-три сотні футів над ним. Із їхньої швидкості він зрозумів, що вони тягнуться всередину, в глиб країни, їм байдуже до людей на півострові. То були граки, ворони, сороки, сойки, всі ті птахи, що зазвичай полюють на дрібніших. Але цього пообіддя в них була інша мета. Їм доручені міста, подумав Над. вони знають, що мають робити. До нас їм байдуже, нами займуться чайки, решта летить у міста. Він підійшов до телефонної будки, зайшов усередину та підняв слухавку. Комунікатор повинен працювати, повідомлення приймуть і передадуть. Я дзвоню й шосе, сказав він, з автобусної зупинки. Хочу повідомити про великі зграї птахів, що летять від берега. Чайки теж збираються в пухті. озвався голос. Лаконічний, утомлений. Я можу бути впевнений, що це повідомлення передадуть комусь слід. Так так. Тепер нетерпляче, наче ця розмова їй вже набридла. Знову пішли гудки. Така, як інші. подумав Над. Не дбала. Може, вона сьогодні весь день мусила відповідати на дзвінки, а ввечері збирається в кіно. Ухопить якогось хлопця за руку й тицьне в небо. Диви, птахи. Не дбала. Автобус тяжко виліз на горб. З нього вийшла джил і ще троє четверо інших дітей. Автобус поїхав до міста. Нащо тобі мотика, татку? Вони товпилися довкола нього, сміючись, показуючи пальцями. Так, просто, сказав він. Ану, скоренько біжіть додому. Холодно, нічого тут товктися. Ану, біжіть. Я пильнуватиму за вами в полі. Подивлюсь, як швидко ви бігаєте. Він розмовляв із приятелями джил. Їхні сім'ї мешкали в муніципальних будинках. Вони могли піти короткою дорогою. Ми хотіли трохи побавитися по дорозі, сказав один. Ні, не можна. Додому або ж я скажу твоїй мамі. Вони перешіптувалися, округливши очі, а потім заквапилися через поля. Джил дивилася на батька, надувши губи. Ми завжди бавимося по дорозі, сказала вона. А цього вечора ні, сказав він. Швиденько, не гайся». Він бачив. Як чайки кружляють над полями, опускаючись до землі. Досі мовчки. Жодного звуку. Дивися, татку, глянь, глянь на чайок. Так, хутенько, хутко. Куди вони летять? Куди це вони? Певно, в глиб країни, там, де тепліше. Він схопив її за руку і потяг по доріжці. Татусю, не так швидко. Я не можу встигнути. Чайки наслідували граків і ворон, їхні зграї заповнили небо, а потім багатотисячними групами рушили на всі сторони світу. Татку, що це? Що роблять чайки? Але вони не збиралися летіти, як ворони чи галки. далі кружляли над головами і не злітали високо, ніби чекали на якийсь сигнал, ніби мали прийняти якесь рішення. Наказ ще не очевидний. Джил, хочеш, щоб я тебе поніс? Залазь на спину. Він думав, що так буде швидше, але помилився. Джил була важка, сповзала і плакала. Його страх і поспіх передалися їй. Хочу, щоб чайки забралися. Не люблю їх, вони вже біля доріжки. Знову її опустив. Біг, волочачи Джил за собою. Коли вони проминали поворот на ферму, він побачив, що фермер виводить свою машину з гаража. Над обізвався до нього Можете, нас підкинути. А що трапилось? Містер Ріт повернувся на шоферському сидінні і глянув на них. Тоді на його веселому, рум'яному обличчі з'явилася усмішка. Виглядає, що матимемо невелику розвагу, сказав він. Ви бачили чайок? Ми з Джимом збираємося трохи з ними позмагатися. Через цих птахів усі подоріли ні про що інше не розмовляють. Я чув, уночі ви мали клопіт. Хочете пукавку? Над похитав головою. Маленька машина була переповнена, місце б знайшлося тільки для джил, якщо вона сяде на бензинові каністри на задньому сидінні. Мені пуковка не потрібна, сказав Нат. Але я був би вам вдячний, якби ви відвезли джил додому. Вона боїться птахів. Говорив Стисло. Не хотів усе пояснювати при Джил. Окей, згодився фермер. Відвезу її додому. А може, ви прилаштуєтеся ззаду і приєднаєтесь до нашого матчу. Таке їм влаштуємо, аж пір'я летітиме. Джил всіла в машину, водій розвернувся і рвонув на доріжку. Над пішов слідом. Тріх одурів. Що там із тієї рушниці проти цілого неба птахів? Тепер, коли над не мав перейматися джил, він мав час розглянутися довкола. Птахи досі кружляли над полями, переважно сріблясті мартини, але й чорноголові морські мартини теж. Зазвичай вони трималися окремо, а тепер об'єдналися. Щось звело їх разом. Чорноголові мартини нападали на дрібних птахів, навіть на новонароджених ягнят. Таке він чував, хоча сам і не бачив. Згадав це, дивлячись угору, на небо. Вони націлилися на ферму, низько кружляли в небі. Морські мартини були спереду, на чолі, ферма. От яка була їхня мета вони мають зміцнити ферму. Вже біля свого дому над пішов швидше. Побачив, як автівка фермера повернулася і знову виїхала на дорогу. Різко зупинилася біля нього. Мала побігла всередину, сказав фермер. Ваша дружина на неї чекала. Ну, що ви про це все думаєте? У місті кажуть, що це все наробили росіяни, потруїли птахів. Як вони могли це зробити? засумнівався над. Мене не питайте. Ви ж знаєте, як ширяться плітки. Ну що, приєднайтесь до нашого стрілецького матчу. Ні, мені треба додому. Жінка турбуватиметься. Моя дружина каже, що з цього всього була б якась користь, якби ми їли чайок. Сказав Тріх. Ми б їх мали смажити, запікати, ще й маринувати на додачу. От почекайте випущу кілька обоїм у цю пташню, розлякаю їх. А вікна ви забили? спитав Над. Ні, то сім мішків гречаної вовни. Радіо любить полякати, чи я сьогодні не мав чого робити, крім вікна забивати. Бувши вами, я б забив. Фігня, це вас розіграли. Хочете в нас переночувати? Ні, але однаково дякую. Гаразд, побачимось вранці. Дістанете чайку на сніданок. Тріх усміхнувся та повернув автівку до воріт ферми. Над поспішив далі повз лісок, повз старий сарай, тоді через перелаз, а там уже остання латка поля і вдома. Перестрибуючи через перелаз, він почув шелест крил. На нього зверху круто падав чорноголовий Мартин, промахнувся, перевернувся в польоті, злетів, щоб знову піти в піке. До нього миттю приєдналися шість сім дюжина, сріблясті, морські впереміж, Наткину мотику, з неї так жодної користі. Прикриваючи голову руками, побіг до будинку. Птахи далі кидалися на нього зверху, безгучно, лише крила шелестіли. Жахливі помахи крил. Він відчув кров на руках, зап'ястях шиї. Кожне штрикання дзьоба нападника розривало його тіло. Якби ж тільки втримати їх подалі від очей, усе інше дрібниці. Він мусить захистити від них очі, вони ще не навчилися чіплятися до плеча, розривати одяг, гуртом кидатися на голову чи тіло. Але з кожним нирком і з кожним нападом вони смілішали і зовсім не дбали про себе. Кидаючись зверху і промахуючись, вони, потовчені й побиті, падали на землю, тікаючи, надспотикався. Відштовхував ногами їхні розтрощені тіла, дістався до дверей, замолотив по них своїми скривавленими руками. Забиті дошками вікна не світилися, довкола було геть темно. Впусти мене. закричав він. Сенат, впусти мене. Голосно гукав, щоб перекричати шелест пташиних крил. Тоді побачив Олушу, що вже наготувалася пірнути на нього з неба. Чайки кружляли, відступали, злітали одна за одною проти вітру. Залишилася тільки Олуша, єдина Олуша в небі над ним. Раптом вона склала крила і впала, мов камінь. Нед закричав, і двері відчинилися. Він перечепився об поріг, а дружина притисла двері усією своєю вагою. Вони почули глухий стукіт падіння Олуші. Жіна обробила його рани, не були глибокими, найбільше постраждали тильні боки долонь та зап'ястя. Якби не мав на собі шапки, дісталися б і голови, та Олуша могла б і череп пробити. Діти, звичайно, плакали, бачили кров на батькових руках. Вже все гаразд, казав він їм, зі мною нічого страшного, кілька подряпин. Джил побався з Джонні, мамуся, промиє мені порізи. Він причинив двері до комірчини, щоб вони не бачили. Дружина спопеліла, пустила воду до мийки. Я їх бачила вгорі. прошепотіла вона. Вони почали спиратися, коли Джил приїхала з містером Трігом. Я мерщі зачинила двері, і їх заклинило. Тому я не могла відразу відчинити, коли ти прийшов. Дяка Богу, що вони чекали на мене, сказав він, джил пропала б тільки так, з нею порався б один єдиний птах. Доки перев'язувала йому руки й потилицю, вони крадькома, щоб не лякати дітей, перешіптувалися. Летять у глиб країни, розповідав він, їх там тисячі, граки й ворони, всі більші птахи. Я бачив їх із автобусної зупинки, летять на міста. Але що вони можуть зробити, Нате? Нападатимуть. Спершу на вулицях, а потім прориватимуться крізь вікна Демарі. Та чому ж влада нічого не робить? Чому не пошлють армію, кулемети, бодай щось? Часу не було, ніхто не готовий. Почуємо, що скажуть в новинах о шостій. Над повернувся до кухні, а дружина за ним. Джонні спокійно грався на підлозі. Лише джил виглядала стривоженою. Я чую птахів, сказала вона. Послухай, тату. Над прислухався. Від вікон та дверей долинали стишені звуки, крила мили поверхню, ковзали, шкребли, шукали дороги всередину, звуки тіл, притиснутих одне до одного, човгання об підвіконня. Знову й знову глухий стукіт, удар, коли окремі птахи, кидаючись зверху, вдарялися об землю. Частина їх отак позабивається, думав він, але ж не всі, геть, не всі. Нічого, врешті сказав він, наші вікна забиті дошками джил, птахи не прорвуться. Він пішов та оглянув усі вікна. Вирішив, що добротно зробив свою справу, кожна щілина була заладана, але, напевно, можна ще зміцнити додатково, знайшов клинці, шматки старої бляхи, обрізки дерева, смужки металу і прикріпив їх з обох боків, щоб зміцнити дошки. Стукіт його молотка притлумив пташені звуки, човгання, постукування, і найзловісніші. Він не хотів, щоб дружина чи діти це почули тріск розбитого скла. Увімкни радіо, сказав він. Хай буде радіо. Теж допоможе позбутися тих звуків. Він піднявся нагору і укріпив вікна й там. Тепер він почув птахів на даху, скрегіт і ковзання кіхтів, їхню штовханину. На що вони спатимуть на кухні. Підтримуючи вогонь у плиті та поклавши матраци на підлогу, боявся за демарі спалень. Хрестовини, які він забив у основах демарів, можуть не витримати на кухні біля вогню, вони будуть у безпеці. Можна це подати як забаву представити все дітям як гру у табір. Якщо трапиться найгірше, і птахи проберуться вниз крізь спальні, то пройдуть години, а можливо дні. Перш ніж вони проламають двері, птахи будуть ув'язнені в спальнях, там вони нікому не зашкодять, Стиснуті разом, позадихаються і погинуть. Почав зносити вниз матраци. Коли дружина це побачила, очі її широко розплющились, подумала, що птахи вже вломилися нагору. Все добре, весело сказав він. Сьогодні ми всі переночуємо на кухні. Тут біля вогню дуже затишно, тут ці старі дурні птахи не заважатимуть нам своїм стуканням у вікна. Наказав дітям допомогти йому пересовувати меблі, а ще разом із дружиною перетяг Креденс до вікна. Це був додатковий захист тепер можна постелити матраця рядком аж до стіни, де раніше стояв креденс. Тепер ми у безпеці, подумав він. Затишно і надійно, як у бомбосховищі, можемо протриматись, але їжа мене турбує. Їжа і вугілля для вогню вистачить на два-три дні, не більше, а до того часу нічого згадувати далеко вперед. І по радіо щось прояснять, скажуть людям, що робити, і тут, зайнятий вирішуванням інших проблем, він зрозумів. Що в радіоефірі чути лише музику, не дитячу годину, як це мало бути. Глянув на шкалу приймача. Так, вітчизняне радіомовлення, все гаразд, танцювальні записи. Клацнув, щоб перейти на розважальну програму лайт. Зрозумів причину. Звичайні радіопрограми були припинені, таке траплялося лише за виняткових обставин. Вибори або що?» Спробував згадати, як це було під час війни, під час важких авіанальотів на Лондон. А так, звичайно, під час війни BBC не перебувало в Лондоні, програми транслювалися з інших тимчасових приміщень. Тут нам краще, подумав він, краще тут, на кухні із забитими дверима й вікнами, ніж тим, що по містах. Дяка Богу, що ми не по містах. У шостій записи припинилися Прийшли сигнали точного часу злякаються діти чи ні, він мусить почути новини. Після сигналів настала пауза, потім заговорив диктор, і його голос був урочистим, поважним, геть не таким, як в Це Лондон, сказав він. Сьогодні, о четвертій годині дня, було оголошено надзвичайний стан, вживаються заходи для захисту життя і майна населення, але слід розуміти, що це нелегко зробити негайно через непредбачений і безпрецедентний характер нинішньої кризи. Кожен домовласник має вдатися до заходів безпеки у своєму будинку. А мешканці кількох квартирних чи багатоквартирних будинків мусять об'єднатися і зробити все необхідне, щоб унеможливити проникнення. Цілком необхідно, щоб увечері всі без винятку зоставалися в своїх оселях і не виходили на вулиці, дороги чи загалом на відкритий простір. Великі групи птахів атакують усіх, кого побачать, і вже нападають на будинки, але будинки можна убезпечити від них, якщо вжити належних заходів. Населення просять зберігати спокій і не панікувати. З огляду на винятковий характер надзвичайного стану всі радіостанції країни припиняють своє мовлення до сьомої години завтрашнього дня. Залунав національний гімн. Далі нічого. Над вимкнув радіо. Глянув на дружину. Вона дивилася на нього. Що це таке? спитала Джил. Що сказали в новинах? Що цього вечора вже передач не буде. Відповів над бібісі на щось поламалося. Птахи? спитала Джил. Це птахи не робили? Ні, відповів над. Просто всі дуже зайняті. Ну і звичайно, мусять позбутися птахів. Вони чимало безладу наробили там у містах. Нічого. Один вечір можна обійтися і без радіо. Я б хотіла, щоб ми мали грамофона, сказала Джил. Це краще, ніж нічого. Обличчя її було повернуте до Креденса, що затуляв вікна. Попри всі старання, сім'я не могла не зважати на човгання, стукіт, безперестанне биття і шелест крил. Повечеряймо раніше, запропонував Нат, для розваги. Попросимо, мамусю, смажений сир, добре? Таке, що ми всі любимо. Підморгнув і кивнув дружині. Хотів, щоб з обличчя джил зник вираз тривоги й остраху. Він допоміг із вечерею посвистуючи, наспівуючи та створюючи стільки шуму, скільки міг. Йому здалося, що човгання й стукіт стали трохи тихішими, ніж досі. Над підійшов до спалень і прислухався, але більше не чув штовханини на даху. Уміють зміркувати, подумав він. Знають, що тут їм нелегко пробитися, спробують деінде, не гаїтимуть часу на це. Вечеря прийшла без пригод, а потім, коли зі столу вже було прибрано, вони почули новий звук гудіння, звичайний звук, який усі вони знали і розуміли. Дружина подивилася на нього, її обличчя просвітліло. Літаки, сказала вона. Проти птахів послали літаки. Я ж казала, що це треба зробити. Тепер їм покажуть. Це не постріли? Чуєш постріли? «Це й справді могли бути постріли у відкритому морі. Над не знав, що сказати. Великі корабельні гармати справді могли стріляти по чайках у морі, але ж чайки зараз були всередині країни. Берег обстрілювати не можна через населення. Як добре чути літаки, правда? сказала жінка. Джил, розділяючи її ентузіазм, підстрибувала разом із Джонні. Літаки покажуть птахам, літаки їх усіх побивають!» Тоді десь милі за дві вони почули вибух, потім другий, третій. Гудіння віддалилося відійшло у відкрите море. Що це було? спитала дружина. На птахів скидали бомби? Не знаю, відповів над не думаю. Не хотів їй казати, що звуки, які вони чули, це авіакатастрофа. Не сумнівався, що уряд вирішив послати літаки на розвідку, але ж могли там збагнути, що ця авантюра самогубство? Що може літак проти птахів смертників, які кидаються на пропелер і фюзеляж, окрім як сам упасти? Він припустив, що таке зараз діється у всій країні. Які втрати. Хтось там угорі втратив голову. Куди полетіли літаки, татку? спитала Джил. Назад на базу, відповів він. А тепер пора стрибати в ліжко. Дружина була зайнята, роздягаючи дітей при вогні, стелячи їм постелі, та й се. А він тим часом обійшов котець, щоб упевнитися, що ніде нічого не пропущено. Літаки вже не гули, корабельні залпи припинилися, марнування життів і зусиль, сказав собі Нат, ми ж ніяк не можемо достатньо їх знищити. Занадто дорого це обійдеться, хіба що газом. Можливо, спробують напустити газу, гірчичного газу. Звичайно, спершу попередять певно, кращі міські країни міркують над проблемою уже цього вечора. Чомусь така думка його заспокоїла. Він змалював собі картину, як науковців, натуралістів, техніків і всіх тих порубків, хлопців із задньої кімнати, які не на виду, але роблять свою справу, викликали на нараду, щоб вони негайно почали працювати над проблемою. Це робота не для уряду, не для начальників штабів, всі вони просто виконуватимуть накази вчених. Мусять бути безжальними, думав він, де біда найгірша, доведеться ризикувати людьми, якщо використають газ, і худоба теж, і земля все буде заражене. Але доки це все триватиме без паніки, ось це клопіт. Під час паніки. Люди втрачають голови. БіБіСі мало рацію, застерігаючи нас від цього. На в кімнатах усе було тихо, ніхто більше не шкріпся і не стукав у вікна Затище під час бою, перегрупування сил, адже так це називали у старих воєнних повідомленнях. Хоча вітер не послабшав, він досі чув, як той рве у демарях. Море билося об берег, тоді згадав про припливи й відпливи. Зараз другий прийде на зміну першому. Можливо, за те, що в бою трапилося через відплив мусив існувати якийсь закон, котрому підкорялися птахи, і це все було пов'язане зі східним вітром та припливом. Глянув на годинник, майже восьма. Пік припливу пройшов годину тому, це пояснює тишу, птахи нападають під час припливу. Може, всередині країни це не працювало, але на узбережжі, здавалося, це було саме так подумки розраховував час, у них буде шість годин без нападів. Коли знову настане приплив, приблизно двадцять по першій ночі птахи повернуться. Були дві речі, які він міг би зробити перше відпочити і він, і дружина, і діти, нехай би вони перехопили стільки сну, скільки вдасться, до передранкових годин, друге вийти на вулицю, глянути, як справи на фермі, перевірити, чи працює там телефон, чи не могли б вони довідатися новин з комутатора. Тихо покликав дружину, яка щойно вклала дітей. Вона прийшла півдороги вгору сходами, як він зашепотів до неї. Не підеш, одразу відповіла вона, не підеш і не залишиш мене з дітьми саму. Я цього не витримаю. У її голосі наростала істерика. Він утишив, заспокоїв її. Гаразд, сказав він, усе гаразд. Почекаю до ранку, а тоді послухаємо новини о сьомій. Але вранці, коли настане відплив, я спробую дістатися ферми. Там нам можуть дати хліба, картоплі, ще молока. Його думка знову запрацювала, плануючи, як уникнути непередбачуваного. Звичайно ж, вони цього вечора не доїли худобу. Корови напевне стоять біля воріт, чекаючи на подвір'ї, а господарі сиділи всередині за забитими вікнами, як вони тут, у котечі. Звісно. Якщо в них був час удатися до таких заходів безпеки, згадав про фермера, Тріга, як той усміхався йому з автівки. Не було жодної стрілецької вечірки, не цього вечора. Діти спали, дружина, досі одягнена, сиділа на матраці, дивилася на нього неспокійними очима. Що ти збираєшся робити? прошепотіла вона. Він похитав головою, мовчи. Легко крадькома відкрив задні двері і виглянув назовні. Темно, хоч в око стрель. Вітер дув сильніше, ніж досі, рівномірними крижаними поривами з моря. Над вдарився об щось ногою на першому ж кроці за дверима. Все було завалено птахами, всюди мертві птахи, під вікнами біля стін. Самогубці, смертники, що кидаючись униз, ламали собі в'язи, де б він не подивився, всюди мертві птахи, жодного сліду живих, живі з відпливом відлетіли в глиб моря. Чайки мали б гойдатися на хвилях, як робили це о півдні. Далеко, де два дні тому працював трактор, щось горіло, один із розбитих літаків, вітер розніс вогонь. І той перекинувся на скирту. Надглянув на пташині тільця й подумав, що коли їх поскладати одне на одне на підвіконні, це буде додатковим захистом від наступної атаки. Може, не великим, а все ж. Тіла треба роздряпати, розклювати і відтягти у бік. перш ніж живі птахи знайдуть точку опори і накинуться на шибки. Навпотанки взявся за роботу. Холера. Як же неприємно до них торкатися. Тіла були ще теплими і кривавили. Пір'я злиплося від крові. Він відчував, як його шлунок підступає до горла, але далі працював. Похмуро зауважив, що всі шипки побиті, лише дошки не дали птахам увірватися. Він заткнув діри у шипках з кривавленими тільцями птахів, закінчивши, повернувся в будинок. Забарикадував двері до кухні, забезпечив подвійно, зняв бинти, цього разу клейки від пташиної крові, а не з його власних порізів, та наклав свіжий пластир. Жінка приготувала йому какао, і він жадібно випив, дуже втомився. Все гаразд, сказав він, усміхаючись, не бійся, проб'ємося. Ліг на матрац і заплющив очі. Відразу ж заснув. Сон його був неспокійним, та все йому снувалася думка, наче він щось забув, пропустив якусь справу, що її конче слід було зробити, якийсь захист, добре про нього знав, але забув, і у вісні не міг згадати назви. Воно було якось пов'язано з паланням літака та скирти на пагорбі. А все ж сам не прокинувся. Ця дружина врешті його розбудила, торсаючи за плече. Вже почали, хлипала вона, всю цю годину я не можу їх слухати сама і чимось тхне, чимось горілим. Тоді він згадав забув докласти до вогню. Він ледве Над надустав і швидко засвітив лампу, стукали у вікна й двері, але не це привернуло його увагу. Тхнуло смаленим пір'ям, запах заповнив кухню. Він одразу ж зрозумів, що це. Птахи пробралися крізь димар, протискаючись вниз. Схопив щіпки, папір, поклав їх на тріюче вугілля і потягся до банки з гасом. Дідійди. гукнув до дружини. Мусимо ризикнути. Вилив газ у вогонь. Полум'я з ревом шугонуло димарем униз. До плити впали обгорілі. Почорнілі трупи птахів. Діти прокинулися з плачем. Що таке? спитала Джил. Що трапилося? Нато ніколи було відповідати. Вигрібав тушки з демаря, виволікаючи їх на підлогу. Полум'я досі ревло і залишалася небезпека займання демаря, але він мусив. Вогонь відігнав божевих птахів від демаря на даху, та з нижнім коліном недобре. Воно геть забите безвладними тілами птахів, що тліли у вогненні пастці. Майже не зважав на стукіт у вікна й двері. Хай собі б'ють крилами, ламають зьоби, гинуть, намагаючись пробити собі вхід до його дому, не вдеруться. Подякував Богу за їхній старий котедж з маленькими вікнами та товстими стінами. Йому не подобалися нові муніципальні будинки, хай небеса охороняють тих. У нових муніципальних будинках. Годі плакати, звернувся він до дітей. Нічого боятися, годі плакати. Далі вигрібав тліючі обсмалені тіла, щойно вони потрапляли до плети. Це їх зупинить, сказав він собі. Тягай полум'я купі! З нами все буде гаразд, доки Демар не займеться. Розстріляти мене за це, це все я завинив. Останнє, що мав я зробити, підкласти до вогню, і знав вже щось занехаєв. Серед дряпання і тріску дощок у вікнах раптом затишно пробив кухонний годинник третя ранку. Зосталося трохи більше чотирьох годин, він не зовсім точно знав час піку припливу, прикинув, що це десь о пів на восьму, за двадцять восьма, розпали примус. Сказав він дружині. Зроби нам чаю, а дітям какао. Чого нам сидіти, склавши руки? Оце правильна лінія. Вона має бути чимось зайнята, а діти теж. Рухатися, їсти, пити завше краще мати діло. Приглянувся до плити, полум'я стихло, але з димаря більше не падали почорнілі тіла. Він просунув кочергу так далеко, як зумів, і не знайшов нічого. Чисто, димар чистий. Він витер піт із чола. Ходи сюди, Джил, сказав він, принеси мені ще щіпок. Ми зараз влаштуємо справжнє багаття. Але вона не могла підійти, втупилася в купу обгорілих пташиних тіл. Не переймайся ними, промовив він. Ми їх викинемо до коридору, коли вогонь добре розгориться. Небезпеки для демаря більше не було. Якщо вогонь горітиме вдень і вночі, то вона й не повториться. Завтра мені треба буде взяти побільше палива з ферми, подумав він. Цього надовго не вистачить. Що ж, якось викручусь. Зроблю все потрібне під час відпливу. Все, що нам потрібно, Слід зробити під час відпливу якось до цього пристосуватися та й усе. Вони випили чай і какао та їли скипки хліба з поврілом, м'ясним соусом. Надзауважив, що зосталося всього півбуханця. Ну нічого, вони обійдуться. Геть. казав малий Джонні, ложкою вказуючи на вікна. Геть, старі погані птахи. Правда. промовив над, усміхаючись, сідранці не потрібні, досить з нас. Били браво, почувши глухий звук, з яким гинув черговий птах. Ще один, татусю. кричала Джил, Ще один здох. Так йому й треба, казав Нат, туди йому й дорога бандюзі. Отак вони мусять триматися, зберігати дух. Якщо протримається до сьомої, до перших новин, то це буде незле. Дай мені цигарку, попросив він дружину. Трохи диму переб'є запах смаленого. У пачці зосталося лише дві, відповіла вона, я збиралася купити тобі в кооперації. Я лише одну, сказав він, другу, на чорний день. Не було сенсу заганяти дітей спати. Це дряпання і стукання у вікна ніхто б і ока не склепив. Він сидів, обнявши однією рукою дружину іншою джил, малий Джонні у мами на колінах, Ковдри купою звалили на матрац. Можна не пропадати за цими жебраками, сказав над. Але завзяття у них є. Вже б мали втомитися від цієї гри та бам. Але недовго птахи їх тішили. Стук тривав і тривав, аж вухоната вловило нову скрипучу нотку, наче хтось із зьобом гострішим, ніж у попередників, приєднався до побратимів. Над спробував згадати назви птахів, намагався уявити, хто б до цього вдався. Це не стукіт дятла, той легший і частіший, це хтось серйозніший. Коли довбатиме так далі, то деревина розколиться, як раніше скло. Тоді згадав яструбів, невже яструби прийшли на зміну чайкам, чи, може, на підвіконнях були канюки, орудуючи кігтями й дзьобами? Яструби, канюки, буревітри, соколи. Він забув про хижих птахів, забув, які вони сильні. Залишалося три години, аж доки вони мусять чекати під тріск дерева в пазурах. Над озирнувся довкола. Вирішуючи, які меблі можна розламати, щоб зміцнити двері. Завдяки креденсу, вікна були в безпеці. Стосовно ж дверей він певності не мав. Піднявся нагору, але коли дістався з ходового майданчика, то зупинився і прислухався, почув легеньке дріботіння з дитячої спальні. Птахи прорвалися, притулив вухо до дверей, йому не причулося. Чути шелест крил і дріботіння, вони перешукували підлогу. У другій спальні досі було чисто. Він увійшов туди і почав витягати меблі, навалюючи їх купою на сходах. Якщо таке двері дитячої спальні піддадуться, про всяк випадок може й не придасться. Не міг підперти меблями двері, вони відкривалися всередину. Усе, що можливо, стягти їх на верхній майданчик. Нате, спускайся, що ти робиш? гукнула дружина. Я вже недовго. відгукнувся він. «Де що тут підлаштовую. Не хотів, щоб вона приходила, не хотів, щоб чула дріботіння пташиних ніг у дитячій спальні і шелест цих крил за дверима. У пів на шосту він запропонував поснідати. Смажений хліб із шинкою, аби тільки вгамувати зростання переляку в очах дружини і заспокоїти дітей, що розвередувалися. Дружина не знала про птахів на горі. На щастя, спальня була не над кухнею, а то б вона не могла не почути, як вони там гармедарують, намагаючись клювати підлогу, а ще той дурний і безглуздий стукіт від падінь птахів самогубців. Смерть і слава хлопців, що влітали в спальню, розбиваючи голови об стіни, перефразовуючи дві з полку королівських лансьєрів хлопцям смерть чи слава. Він знав, що це старі сріблясті мартини. У них зовсім немає місків. Інша річ, морські мартини, ті знають, що роблять. Ну й конюки, яструби. Помітив, що дивиться на годинник. Пильнуючи за стрілками, які повільно повзли циферблатом. верблатом. Якщо його теорія неправильна, якщо атака не припиниться зі спаданням припливу, їм кінець, це він добре розумів. Недовго витримають без повітря, без перепочинку, без більшої кількості палива, без його мозок працював з усіх сил. знав... Щоб витримати облогу, їм потрібна сила силасиленна речей, вони не встигли забезпечитися, не були готові може й бути, що в містах усе таки безпечніше. Якби ж він міг через телефон на фермі зв'язатися зі своїм кузеном, лише коротка подорож поїздом у глиб країни, вони могли б узяти авто на прокат було б швидше, якщо взяти його на прокат, між припливами. Голос дружини, що повторювала його ім'я, прогнав раптовий і непереборний потяг до сну. Що, що трапилося? різко спитав він. «Радіо», – сказала дружина. Я пальную за годинником вже майже сьома. Не крути ручку. Він вперше роздратувався. Вона настроєна на внутрішнє мовлення. Передаватимуть звідти. Вони чекали. Годинник на кухні пробив сьому, ані звуку, ні сигналів часу, ні музики. Чекали ще чверть години, переключили на лайт те саме. Ніяких новин не передавали. Ми, певно, зле почули, сказав він. Вони не передаватимуть до восьмої. Радіо залишили ввімкненим. Над запитав себе. Наскільки вистачить батарейки? Зазвичай її заряджали, коли дружина вибиралася до міста на закупи. Якщо батарея розрядиться, вони не почують інструкцій. Світає. шепнула дружина. Не бачу цього, але відчуваю. І птахи вже так гучно не барабанять. Вона мала рацію. Скрип і тріск щодалі то слабшав, так само, як штовханина на підвіконні та на порозі. Настав відплив. До восьмої було тихо, лише вітер завивав. Діти, заколисані тишею, врешті заснули. О пів на дев'яту над вимкнув радіо. Що ти робиш? Пропустимо новини, сказала дружина. Новин не буде, відповів над мусимо покладатися самі на себе. Він підійшов до дверей і повільно розібрав барикаду, відтяг засув, відіпнув ногою тіла на східцях за дверима, вдихнув морозне повітря. Його чекало шість годин дуже тяжкої праці, тож необхідно було правильно розподілити сили, не витрачаючи їх на марне харчі, світло, паливо це їм необхідне найперше. Якщо він зможе цим забезпечитись, вони переживуть ще одну ніч. Над вийшов до саду й одразу ж побачив живих птахів. Чайки відлетіли погойдатися на морських хвилях, як вони це робили раніше. Їм треба було підживитися й перепочити, перед тим як знову йти в наступ. Інша річ, сухопутні птахи, ті чекали й пильнували. Над побачив, як вони сиділи на живоплодах, на землі, юрмилися на деревах, на полях. Стрій за строєм непорушних птахів. Дійшов до кінця їхнього маленького саду. Птахи не ворушилися, пильно придивлялися до нього. Мушу роздобути харчів. сказав собі над. Мушу піти на ферму, щоб знайти там харчів. Повернувся до котечу, оглянув вікна й двері, піднявся вгору. І відкрив дитячу спальню. Там порожньо лише мертві птахи на підлозі. Живі були на дворі, в саду, в полях. Він спустився вниз. Іду на ферму, сказав він. Дружина притислася до нього. З відкритих дверей бачила живих птахів. «Візьми нас із собою, заблагала вона. Ми тут самі не витримаємо. Я б воліла померти, ніж залишатися тут сама. Він подумав і кивнув. Раз так, сказав він, то принось кошики і візочок Джонні. Завантажимо. Вони тепло вдяглися, щоб захиститися від колючого вітру, натягнули рукавички, замоталися в шалики. Дружина посадила Джонні у візочок, над узяв джил за руку. Птахи, запхінькала вона, там, у полях. Вони не зачеплять нас, сказав він, не при денному світлі. Поки йшли через поле до перелазу, птахи не рухалися, чекали з головами повернутими до вітру. Коли вони дійшли до повороту на ферму, Над зупинився і наказав дружині чекати його з дітьми, сховавшись за огорожею. Але ж я хочу побачити місіс Тріх!» – запротестувала вона. Якщо вони вчора були на ринку, то стільки всього можна в них попросити, крім хліба ще й. Почекай тут, перебив її над. Я за хвильку повернуся. Корови мукали, неспокійно ходячи по подвір'ям. Він побачив пролом у паркані, що зробили вівці, які тепер безладно блукали у полісаднику перед будинком ферми. димарів не йшов дим. У ната були недобрі перечуття він не хотів, щоб дружина чи діти спускалися до ферми. Не впирайся, жорстко сказав він, роби що кажу. Вона покотила візок під огорожу, сховавшись разом із дітьми від вітру. Він сам спустився до ферми, продерся крізь стадо корів, що ревли, і товклися по дорозі, страждаючи через переповнені вим'я. Він побачив автівку чомусь біля воріт, а не в гаражі. Вікна будинку ферми були розбиті, у дворі та довкола дому лежало багато мертвих чайок, живі птахи сиділи на деревах за фермою і на даху будинку, не ворушилися, пильнували за ним. Тіло Джима лежало на подвір'ї, те, що від нього зосталося. Коли птахи зробили своє, його ще й потоптали корови, поруч із ним його рушниця. Двері будинку зачинені на засув, але через розбиті шибки легко було підняти вікна та пролізти всередину. Тіло Тріга лежало біля телефону. Він, мабуть, намагався додзвонитися до комутатора, коли птахи до нього добралися. Слухавка бовталася, апарат, відірваний від стіни. Жодного сліду місі стріг. Вона мала бути на горі. Піти туди. Стримуючи Нудоту, надрозумів, що він знайде. Дяка Богу, сказав він собі. Дітей у них не було. Змусив себе піднятися сходами, але на півдорозі обернувся і пішов назад. Побачив її ноги, висунуті з відчинених дверей спальні. Поруч із нею лежали тіла морських мартинів і парасолька, зламана. Тут нічого не вдієш, подумав над у мене лише п'ять годин, а то й менше. Тріги зрозуміли б. Мушу завантажити все, що знайду. Пішов назад до дітей і дружини. Я хотів би завантажити машину, сказав він. Вугілля і газ для примусу. Відвеземо це додому і повернемося за новою партією. А що Тріги? спитала дружина. Мабуть, перебралися до друзів. Мені піти й допомогти тобі. Ні, там справжній бетлам, усюди корови й вівці. Почекай, я піджену машину. Зможете туди сісти. Він незграбно вивів автівку з двору на вулицю, звідти його дружина й діти не побачать тіла Джима. Залишайтеся тут, сказав він, а візок покинь. Візок можна забрати пізніше. Я збираюся завантажити машину. Вона весь час дивилася на нього, він вирішив жінка зрозуміла, бо інакше запропонувала б йому пошукати хліб і продукти. Вони зробили три ходки між фермою та їхнім будинком, перш ніж вирішив, що в них є все необхідне, обдумуючи це, вразився, без якої сили силенної речей неможливо було обійтися. Головне дошки для вікон він усе обійшов, шукаючи деревину. Хотів замінити щитки на всіх вікнах котечу свічки, газ, цвях, консерви в бляшанках. Список був нескінченним. Ще він подаїв трьох корів, решта мусила блукати, мукаючи, бідна худоба. Під час останнього рейду він підвів машину до автобусної зупинки, висів і підійшов до телефонної будки. Та дарма лінія не працювала. Піднявся на насип і оглянув місцевість довкола, але ознак життя не було на полях нікого лише птахи, ті стерегли, очікували, деякі з них спали, він бачив занурені підпір'я дзьоби. Хтось подумав би, що вони їстимуть, сказав він собі, а не просто сидітимуть отак. Тоді згадав вони. Напихалися їжею, нажерлися за ніч, тому сьогодні й не рухаються. З димарів у муніципальних будинках не виходило ні цівки диму. Подумав про дітей, що бігли ввечері через поля. Я мусив знати, подумав, мусив забрати їх з собою. Глянув угору на небо. Воно було безбарвне і сіре. Головний елемент пейзажу оголі дерева виглядали обшарпаними і вичорненими під східним вітром. Живі птахи, які чекали на полях, не зважали на холод. Ось добра нагода дістатися до них, сказав над. Зараз вони нерухома мішень мали б зробити це по всій країні. Чому наші літаки не злітають і не розприскують отруйного газу? Що роблять наші хлопці? Мали б знати, мусили б побачити. Повернувся до машини і сів на місце водія. Швидше їдь повструє ворота. шепнула дружина. Там лежить листоножа. Я б не хотіла, щоб Джил побачила. Він натиснув на газ. Маленький морріс застрибав і заторохкотів по дорозі. Діти радісно заверещали. Гоп гоп, гоп гоп. кричав маленький Джонні. Коли вони дісталися котеджу, була за чверть перша. Зставалася лише година. Я краще побідаю потім холодним, сказав він. Підігрій щось для себе, дітей, трохи супу. Мені ніколи їсти. Мушу розвантажити це все. Переніс усе всередину. Пізніше вони це розберуть. Треба всім дати роботу на довгі наступні години. Він насамперед мусить зайнятися вікнами й дверима. Методично обійшов котеч, перевіряючи всі вікна, всі двері. Забрався на дах і забив дошками всі димарі, крім кухонного. Холод був такий сильний, що він ледве витримував, але це слід було зробити. Раз у раз дивився на небо за літаками не було нічого. Працюючи, він лаяв нездалу владу. Все те саме. пробурмотів він, знову нас покинули на призволяще. Балаган від самого початку балаган ні плану, ні організації їм плювати на нас отут. От що, у першу чергу, населення з глибини країни. Там ані хиби використовують газ, там усі літаки. Ми мусимо чекати і брати, що зосталося. Зупинився, закінчивши з демарем спальні, і глянув на море. Там щось рухалося, щось сіре й біле між гривачів. Старий добрий флот сказав, ніколи нас не кине. Йдуть у протоку, повертаються до бухти. Напружуючи очі, що сльозилися від вітру, вдивлявся в море. Але він помилився там не було кораблів, це не флот. З моря здіймалися чайки, З граї, зібрані в полях, нашорошивши пір'я, купами здіймалися із землі, та крило при крилі злітали вгору до неба. Настав приплив. Над спустився вниз драбиною і ввійшов до кухні. Сім'я обідала, було по другій. Він зачинив і заставив двері, запалив лампу. Нічка, сказав малий Джонні. Дружина ще раз увімкнула радіо, але воно мовчало. Я прокрутила по всій шкалі, сказала вона. Всі закордонні, багато, нічого не піймала. Мабуть, той самий клопіт, сказав він. Може, у усій Європі таке. Вона налила повну тарілку супу тріїв, відрізала йому великий окраєць хліба трігів і полила скипку їхньою підливкою. Вони мовчки їли. По підборідтю малого Джонні потекла підливка і капнула на стіл. Що за манери, Джонні?» – сказала Джил. Ти мусиш навчитися витирати рота. Розпочалося стукань у вікна й двері шелест, штовханина, спихання одне одного з підвіконня, перший глухий удар падіння чайки самогубиці на сходах. Невже Америка нічого не зробить, сказала дружина. Вони завжди були нашими союзниками, правда? Напевне, Америка щось робитиме? Над нічого не відповів. На вікнах були міцні дошки. На димарях теж котедж був заповнений харчами, паливом, усім необхідним на кілька наступних днів. Пообідавши, він розсортує речі й акуратно їх розкладе, щоб було зручно. Дружина зможе йому допомагати, діти теж вони мусять завжди мати роботу відтепер і до за чверть дев'ятої, коли почнеться відплив. Потім він вкладе їх на матраци Припильнує, щоб вони добре виспались до третьої ранку, коли почнеться шум, він придумав нову схему укріплення вікон натягти перед дошками колючий дріт, приніс великий моток його з ферми незручно, що доведеться працювати в темряві у період тиші між дев'ятою і третьою. Шкода, що він не подумав про це раніше Ну що ж, доки дружина й діти спатимуть. Це для нього буде головним заняттям. Менші птахи добивалися до вікон, він розпізнавав легке постукування їхніх дзьобів та м'який шелест крил, яструби, вікна мене переймалися, зосередили свої сили на дверях, надчув, як тріщало, розриваючись дерево, і думав, скільки мільйонів років пам'яті збиралося у цих маленьких місках. За колючими дзьобами й гострими очима, щоб аж тепер сформувався інстинкт, який дає їм змогу знищити людство зі справністю й точністю машини, викурю останню цигарку, сказав він дружині. От з мене дурень. Це єдине, що забув привезти з ферми. Потягся за цигаркою, переключив німе радіо. Кинув порожню пачку у вогонь та спостерігав, як вона горить. Кінець аудіокниги, за оповіданням Дафни Дюмур'є «Птахи». Для вас читав Характерник. Запис здійснено у липні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.